Вітаю вас. В ефірі телеканалу ЮА Чернігів програма «Тема дня». В студії Ірина Мельник. Приблизно місяць тому, а саме 16 січня, в цій студії у нас був архієпископ Чернігівський і Ніжинський Православної церкви України Євстратій. І тоді під час цієї програми ми публічно запросили до ефіру митрополита Чернігівського і Новгород-Сіверського Української Православної церкви Московського патріархата Амвросія. Владика наше запрошення прийняв, і сьогодні він у нашій студії. Вітаю вас, владико, в нашій студії. Ви почали заперечувати. У вас ви не згодні з тим, як я вас представила? Московського у нас немає по статуту. За статутом немає. Давайте якраз і почнемо нашу розмову з того, як правильно називається церква, яку ви представляєте. Українська православна церква. Деякі засоби масової інформації додають в єдності з московським патріархатом. Чи правильно так говорити, чи ні? Це просто видумка. Видумка – це тому, що коли була реєстрація Українського православного церкви Київського патріархата, то прилепили ярлик цей до нас, а там нас немає то. Отже, правильно, згідно зі статутними документами, називати церкву, яку ви представляєте, Українська Православна Церква, і все. Добре, 6 січня Україна отримала Томос, документ, який засвідчує незалежність Православної Церкви України. Як ставиться до цього церква, яку ви представляєте, Українська Православна Церква? Ну, я не знаю, тому що в нас це Українська Православна Церква, і наша церква не брала участі в тому. Кому давали, тому що там церква з Київського патріархата і автокефальна. Тобто, не до мене питання. Я це Томасом, що скажу вам, що я того Томаса не бачив і не знаю, що там написано. Тому я коментувати не можу. Тому що, знаєте, це друга ситуація. А що буде з Українською Православною Церквою в нинішній ситуації? Українська Православна Церква, вона вже дуже багато років виконує свою місію. Це проповідь Євангелія, це місіонерська діяльність, це благодійна діяльність, це другі риси, все риси. І вона навіть служебне, значить, причастя хворих, посещає, допомагає всім, хто має якісь потреби, причаститися. Людина хвора, пособорувати там, чи причаститися дуже. І це вже дуже багато років іменно це церква виконує. Є. Владико, мої запитання більше стосуються не тих канонічних обрядів, які здійснює Українська Православна Церква, а я хотіла би почути від вас відповідь про те, який статус сьогодні має Українська Православна Церква. Статус Українська Православна Церква має самостійність. Я взяв цей томос, якщо сказати, тут грамота. Грамота. Про що ця грамота? Що це за документ? Це томос, який видан Українській Православній Церкві ще в 1990 році. Ким виданий цей документ? Патріархом Олексієм II. Патріарх Олексій II, він патріарх чого? Російської Православної Церкви? Російської Православної Церкви, так. Тому що до тих пір була одна церква, Українська церква теж була розсана. Ну, тут був екзархат, потім розсана. А Російська Православна Церква, зараз вже ні, а чи на момент видачі, чи підпорядковувалася Константинопольському патріархату? Це була підпорядковувалася Україна, українська територія. Але 300 років тому назад був дав Україні ім'я Томос, що Константинопольський патріарх не може обслуговувати Українську церкву. Тому що там події були, війна, в Україні було теж, так сказати, між гетьманами теж були такі неполадки. І він
Тоді дав Томас, що Українська Православна Церква передається іменно Російській Православної Церкві. Як брати? Тому що там може більше дійсно давати уваги, ніж Константинопольський. А які стосунки сьогодні Українська Православна Церква має з Російською Православною Церквою? У нас? Так. Просто ми самостійно. Українська Православна Церква має свої самостійне управління. Значить, є свій синод, свій собор, свій, так сказати, суд, і нікому не підкоряється. Те, що постановила, допустимо, Українська Православна Церква, ніхто не має права змінити. Підтримують зараз Українську Православну Церкву всі православні церкви світу. От. Тому що поважаю дуже блаженнішого митрополіта Онуфрія. Значить, в чому справа? Допустимо, пам'ятаємо тільки по Томасу, щоб тільки пам'ятали патріарха. От. Так і все. Чому? Тому що, якщо ми не будемо пам'ятати… Патріарха, який підписав цей Томас, чи патріарха Російської Церкви? Олексій II, який підписав цей документ, да. Він же зараз не є патріархом, правильно? Ви кажете, що на службах згадуєте ім'я і поминати патріарха чому? Олексія II. Не тільки Олексія, а який правящий. Чому? Який правящий? Тому що через патріарха ми маємо спілкування з усіма церквами світу, православними. От, знаєте, в чому справа? Допустимо, ми приїжджаємо, допустимо, в будь-яку державу, допустимо, там є церква, так, все, значить, все, якщо є патріарх. Ви зараз говорите про патріарха Кирила, правильно я розумію? Ну, який буде, ми обов'язково будемо поминати патріарха. Тільки це така умова цього Томасу. От. А більш ні в чому. Понимаєте, ми не підкажемо. Тільки Владико Амбросій, я хочу, щоб ви зараз назвали ім'я. Ви зараз поминаєте на службах патріарха Російської Православної Церкви Кирила. Так, правильно я так розумію? Кирила. Так. Який статус має Російська Православна Церква до якої, патріарха якої згадує на своїх службах Українська Православна Церква після розірвання стосунків із Константинопольським патріархом? Так не можна говорити, що розірвання стосунки. Справа в тому, що сказано у Святому Письмі, це апостол, що Павел сказав, то, що ми постановили, то, що, так сказати, постановили, собори, то ніхто не має права чи додати, чи щось викидати з цієї правди. Тому що, якщо хто буде це робити, то буде анафема тому. Ось чому справа. І то, що постановили, допустимо, собори, вони, святі отці, то не можна, допустимо, міняти нічого. Так, наприклад. Дивіться, є таке, за якісь там справину, забороняє там служити там, через все це. Ну, якісь такі є, які канони понарушилися. Ну, правила, так. То по правилам Василія Великого, якщо кому заборонено було служіння, і він не підкоренився, а служить далі, то не церква, а самочинне зборище. Там немає ні таїнств, ні благодаті, ні спасіння. От. Владико, 15 жовтня у Мінську відбувся синод Російської Православної Церкви. Ну. І на цьому синоді був присутній і глава Української Православної Церкви Онуфрій. І тоді було прийнято рішення про розірвання стосунків з Константинопольським патріархатом. Там розірвання євхаристичне общення, тобто служити в місті. Служити разом. Да. Тобто це не взагалі… А такі
розірвання такі. Стосунків, а просто мова йшла про те, що не будуть проводити спільні богослужіння. Так? Чому? От я скажу, чому. Тому що єсі такі, що то є така позиція, що нарушив канони, і він вже не може таке це робити. І якщо буде служити, допустимо, хто із наших, допустимо, то він буде підлежить і тому теж за забороні. Тому і блаженніший патріарх Кирил і блаженніший митрополит Онуфрій зібрав собор єпископів українських, і там те ж саме, що це сказати, що треба нам теж, тому що щоб це саме прекратити спілкування в богослужінні. Чому? Тому що якщо буде хто спілкуватися тим, що запнувши так, то він може підлягатися тому запрету. Але це не означає розірвання стосунків із Константинопольським патріархатом, так? Це не означає розірвання стосунків із Константинопольським патріархатом. Це тільки богослужіння. І ти так же сказав, що немає права ні священник, ні єпископ, ні мирянин там причащатися. От. Владико, як ви оцінюєте ситуацію, яка сьогодні сталася в Українській православній церкві? Чи можемо ми говорити про розкол в православ'ї? Розкол? Ну, справа в тому, що я скажу, що церква, вона багато все проводила, і богослужіння свою місію проводила вже багато років і буде проводити далі. От чому справа. Так же ж. А то, що розколи не були. Вони з першого, можна сказати, періоду, коли створилася церква. Тому що були розколи різні. Він так, єретичні були такі. Церква іменно строго відноситься, щоб іменно зберегти ту чистоту і ту святость, яка є в церкві. Тому що тут може спастися людина тільки в церкві, тому що там є благодать Святого Духа. Якщо ж нарушаються канони, допустимо, якщо нарушаються правила Вселенські собору, то тоді, значить, вже благодать лишається в церкві. Ось чому справа. Ну, ми про це далі трошки пізніше поговоримо. Продовжуємо далі нашу програму. 20 грудня 2018 року Верховна Рада прийняла закон, яким зобов'язує Українську православну церкву, яку ви представляєте, змінити назву на Російська православна церква. І на цей закон... На російську? Да, на Російська православна церква. Ні. І цей закон вступив в дію, набрав чинності 27 грудня 2019 року. Ну і, Владико, прокоментуйте, будь ласка. Справа в тому, що у нас є Українська православна церква, яка зареєстрована в державі. От. І вона, ця церква, виконує іменно всі наші закони церкви, і все це так. І ніякого не можна міняти. Це буде біда. Чому? Тому що, допустимо, тільки поміняється, яка причина міняти? І що руська, якщо в нас самостійна в законі церква. Чітко написано, що такі зміни протягом 3 місяців з дати з 27 грудня мають відбутися. Справа в тому, що це порушення і Конституції. Це не можна робити. От, тому що і порушення, допустимо, відношення до церкви. Тому що там сказано, що кожна церква має право всі свої робити все. Ну, якщо церква нарушала б якісь закони, допустимо, Конституції ще держава, це друга справа. Але це просто виконується для того, щоб, так сказати, можна було потім, як ворогів рейдерами, забрати всі храми і всі святині. Ось в чому справа. Зрозуміла ваша позиція.
Далі ми конкретно поговоримо про ситуацію в православних громадах Чернігівської області, але спочатку ми хочемо познайомити вас і наших глядачів із даними, які ми отримали із відділу у справах національностей та релігії Чернігівської облдержадміністрації. Прошу вивести на екран. За даними відділу національностей та релігій Департаменту культури Чернігівської облдержадміністрації, найчисельнішою є Українська православна церква Московського патріархату. У цій конфесії зареєстровано 579 організацій. Другою за чисельністю є Православна церква України. Вона має 151 релігійну організацію. У ПЦМП має 10 монастирів та 537 культових споруд. Православна церква України – 80 культових споруд. Сьогодні моя колега Оксана Ільчук поспілкувалася із начальником відділу у справах релігії та національностей Чернігівської облдержадміністрації Олексієм Степаненком. І далі інформація від нього про те, скільки громад перейшли з Української православної церкви до Православної церкви України. Пропоную послухати. На сьогоднішній день я можу сказати, що вже 5 громад Московського патріархату приєдналися до Православної церкви України. Перша громада – це Бахмутський район, кінець 18-го року, село Григорівка, перейшло до Православної церкви України. 15 січня 2019 року громада села Оленівка Борзнянського району приєдналася до Православної церкви України. Наступного дня, 16 січня, релігійна громада села Воловиця, також Борзнянського району, приєдналася до Православної церкви України. 26 січня 2019 року релігійна громада села Кавпити Чернігівського району приєдналася до Православної церкви України. В цей же час релігійна громада селища Десна Козелецького району на чолі з настоятелем громади священником отцем Ярославом Малетичем також приєдналися до Православної церкви України. Відповідно до закону України про свободу совісті та релігійні організації, якщо громада релігійна міняє своє конфесійне підпорядкування, то вона переходить з всім належним їй майном та культовим майном та приміщеннями. Тобто, якщо громада володіла церквою, капличкою або якимось пристосованим будинком під молитви, то звісно, мірою, що ця споруда також переходить за громадою. І все начиння, яке зберігається в цій церкві, це церковна утвар, це ікони, воно також переходить разом з громадою до тої конфесії, яку вона вибрала. Владико, ну і далі ми поговоримо про те, що розпочався процес переходу. На сьогодні 5 громад перейшли. Прокоментуйте, будь ласка, яке ваше ставлення до цього? Справа в тому, що там, я не знаю, як це Деснянська, то я там ще неізвісно, що перейшла чи не прийшла, в чому справа. Тобто, за вашою інформацією, Деснянська громада, селище Десна, ще під питанням, так? Такої, немає такої інформації. Ну, я хотів би сказати те, що дуже часто так буває, що захватують рейдером. От. І от вже... Що ви маєте на увазі? Поясніть, будь ласка. Захвати. Тому що це серйозна заява зараз, що захоплюють рейдерські. Так, да, потмори рейдерські. Тобто приходять, допустимо, такі риси, які не мають ніякого відношення до релігії. От і от так і так. Ми от будемо тут вже... Вже то сказав, хочемо, щоб все була наша церква. От, понимаєте? Це треба, якщо хочуть перейти, я не проти, якщо хочуть самі перейти, пожалуйста, переходьте, але не таким методом. От що ми справа. Владико, але в тих громадах, що перейшли, їх 5, ви чули їх назви, там вже є оформлені протоколи і 2/3 голосів парафіян проголосували за те, щоб перейти. Тобто це не просто прийняте рішення, там вже є відповідні документи і складені протоколи необхідні. Справа в тому, що путають, знаєте, громаду церковною і громаду тої сільську, села. Да? Громаду да. Села ви маєте да. На увазі? Да, да. А в чому різниця полягає і які межі є в громади церковної? А то, що громада церковна – це зовсім інше, а громада села –
Це не має ніякого відношення до церкви, тому що є такі, які взагалі не ходять в церкву. А ми ось так хочемо так, отак. От, тому що от то. А поясніть, будь ласка, церковна громада, чи ведете ви перелік парафіян? І, наприклад, чи треба всіх збирати тоді на збори і приймати рішення? Як це має відбуватися? Є, значить, громада, яка управляє. Там є і староста, і комісія, така і другі всі. І вони всі зареєстровані, вони всі записані. От. І багато парафіян, які записані навіть отак. От. Тому що в церкву приймають не просто так, розумієте, а через хрещення. Що при хрещенні, потім треба їх трошки оцерковити, щоб вони дійсно були церкві. Не просто так, не прохожені, а прихожені. От чому справа. Тому тут треба дивитися не на громаду села, а на громаду церкви. А як ви ставитеся до того, що громади і релігійні навіть приймають рішення про те, щоб перейти? Я не знаю, наскільки я був спілкувався дуже з людьми, з священниками. І священники, ніхто не сказав, що я хочу перейти туди. Люди то так само. От так і так. Питалися, от так як? Ні, ми, наші тут батьки тут, навіть прадіди служили, тут вони хрестилися, ми тут хрестилися, і ми тут останемося. Ми не хочемо нікуди переходити. Отака ситуація, тому що це серйозне діло. Ми хочемо бути під омофором митрополіта Онуфрія, який у нас має центр в Києві, але не в Москві, нашої церкви, от що право. В селищі Десна громада перейшла, прийняла рішення про перехід разом зі священником, з настоятелем храму. Прокоментуйте, будь ласка, це рішення. І як Українська Православна Церква, церква, яку ви представляєте, ставиться до тих священників, які вирішили перейти до Православної Церкви України? Ну, вирішили, так вирішили. Ніхто я не забраняв. Справа в тому, що кожен священник, який прирукополагався, він давав клятву. Так. І якщо він переходить, значить він є нарушителем цієї клятви. От в чому справа. Ви якщо таких священників відлучаєте від церкви? Якщо він сам відлучається, сам, якщо він пішов по правилам церкви. От. І якщо він та саме поступає, то це його справа. Але справа в тому, що тут він об'язався служити тій церкві, де він рукополагався. Так. Ну, а там же ж таке діло. Ну, знаєте, в чому справа? Якщо було 12 апостолів у Христа, і один таке спокусився срібленниками предав Христа, то що тут сказати тут? Ви сказали, що ви зустрічаєтеся і з парафіянами вашої церкви, і зі священниками. Які настрої панують серед духовенства і серед парафіян? Чи є серед тих громади, які хочуть перейти до Православної церкви України? От я ж говорю, що багато таких білорусів, сірусів сказали, що ні, ми хочемо оставатися тут, в цій церкві. Понимаєте, в чому справа? Так вважають і парафіяни, і духовенство, так? Ну, парафіяни, з якими я зустрічався, да, тому що то... Як не, я все це все. Люди привикли до церкви одної, тому що всі такі сюди так. Ну, там буває такі рисами, такі-то. Ну, там, я скажу, Десна, там справа в тому, що там це воєнний городок. І там цей батюшка побудував майже за свої кошти, за людей там, то все, церкву. От. І йому дуже жалко цієї церкви, що, поймаєш, так от. Що своїх трудов. От це. Ну, я не знаю, що там буде, але ще там, я, так наскільки мені відомо, що не було такого, що так сказав, що офіційно, що я так перехожу, чи то так. Ну, у нас є, ми не збиралися використовувати цей коментар в цій програмі, але є у нас сюжет, знімальна група нашого телеканалу їздила в Десну і спілкувалася там із священником, і він на камеру нам сказав, що він збирається переходити в Десні, да? Да, в Десні з громадою до Православної церкви України. Ну, не знаю.
програмі «Тема дня», яка вийшла в ефір телеканалу UA Чернігів 16 січня 2019 року, архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстратій Зоря говорив про побори в Українській православній церкві. Ну і зараз пропоную послухати, щоб ми не були голослівними. В нашій церкві завжди було, і всі можуть це спитати, перевірити у будь-якого священника, внески, розмір внесків є добровільним. Скільки може громада надати на діяльність єпархії, на діяльність загальноцерковного центру, стільки й дає. А за вашу інформацію, Російська православна церква має фіксований? А в Московському патріархаті внески не тільки фіксовані, але й досить відчутні. Тобто, вибачте, якщо у нас є парафії, яким платять 50 гривень на місяць, то там про такі цифри навіть ніхто і не чув. І давно. Вони це набагато більші? Набагато більші. А звідки у вас ця інформація? Ну так священники спілкуються, наші з їхніми. І це перше питання. Питання, які внески? Я думаю, Владико, да, прошу вас прокоментувати. Я думаю, що займається треба Євстратію своєю єпархією. І не дивитися нічого. Тому що, знаєте, так, якщо людина має чисте серце, то вона тільки дивиться в другій людині, що хорошого є. А якщо нечисте серце, то людина дивиться, що таке погано є там. От. Я хотів би сказати таку притчу. Це теж муха, летить комар, той комар питає, де тут квіти є? А муха каже, наші мені квіти, мені треба, я тобі сказав, де саме такі нечистоти є, я туди, там є. Ну, комар далі летить, зустрічає пчелу. А де тут нечистоти? А пчела каже, наші нам нечистоти. Нам, я тобі сказав, деякі квіти цвітуть. Де таким, такі, все росе. Так що тут така справа, що якщо, розумієте, людина не займається своїм внутрішнім станом. Ну, Владика, але все ж таки прозвучала інформація. Я прошу вас дати відповідь на неї. Чи є побори, як сказав архієпіскоп Євстратій, в українській внески, чи є внески за вступ до релігійної громади? Є внески на єпархію, це точно. Але ми ці внески нікуди не пересилаємо. Це просто вони фіксовані внески. Ось Євстратій сказав, що в православній церкві України, в церкву, яку він представляє, 50 гривень. Скільки у вашій? Ну, раз не це приходить, не можна сказати. Один більше дає, другий менше дає. А можете межі назвати? Там, наприклад, такі, від 100 гривень і до 1000. А є ж такі, що зовсім не то сказати, не можуть нічого. І то теж, що допомагати треба їм. От чому справа. Тобто це не обов'язкова умова у вас виходить, да, так? Ні, да. Справа в тому, що один батюшка той пожалувався, то саме, що там що-то скільки, я не знаю, 200 чи 300 гривень там дається. От. А йому сказали, батюшка, що ти за річ? Це за стільки, за рік, да? А каже, я посвящу машину, то мені більше дадуть. Так що тут така справа. Це не наша єпархія, це з другої єпархії, говорить так. Тут така справа. Я думаю, що тут це таке діло, що значить, кожен приход, значить, від пожертвування теж існує. Ну що треба теж і за світло, і за опалення, і за все платити. Кошти, які збирають приход, ви вже почали про це говорити, на що витрачаються? Ну, витрачаються, треба ж теж і якийсь товар покупати треба, допустим, і свічки, і якась, ну, все ж. І потім же ж треба ж теж і налоги платити за помещення, і реставрацію храмів. Допустим, дуже багато йде на реставрацію храму, який в Чернігові. Теж треба всіх, розумієте. А так. Церква, хіба релігійні організації не звільнені від сплати податків? Податків? Ну, податки, які ж податки, допустим. Податки такі, це там за
за землю, там, за ще там, то другі, там всі отакі, так от, отакої. Ну, то ж. Продовжуємо далі, владико, нашу розмову. За даними відділу у справах релігії Чернігівської облдержадміністрації, в області сьогодні 537 храмів має церква, яку ви представляєте. Скажіть, будь ласка, в чій вони власності? Справа в тому, що тут 500, треба сказати, на Чернігівській області. А у Чернігівській області є два православних, значить, є Чернігівський, Ніжинський, Новгородський і Ніжинський, і Прилуцький. Ну, давайте про вашу єпархію поговоримо. Скільки храмів в єпархії Чернігівській і Новгород-Сіверській, яку ви представляєте? Ну, є то 250, около 300. Всі ці храми, близько 300, вони є власністю Української православної церкви? Ну, як? Є власністю, є, значить, оренда. От, орендують. Тобто з різними храмами різні майнові стосунки, в кожному випадку окремі. Да. А що відбувається з нерухомим майном тієї релігійної громади, яка, наприклад, прийняла рішення перейти до Православної церкви України? Переходять разом із храмом, із тим майном, що є? Справа в тому, що тут є майно і особисте, допустимо. Я, допустим, по собі говорю, що я сам дуже багато ікони, все, що я дав, що беру церкву, розумієте? Ось що справа. Тут... Я думаю, мова не йде про особисте майно. Особисте майно, наприклад, свої ікони, звичайно, що священник може лишити собі, забрати. А храми ті самі. Якщо громада приймає рішення про перехід до Православної церкви України, громада переходить разом з храмом? Ну... Таке справа в тому, що, допустимо, якщо, як не знаю, переходить храмом, тому що, якщо ми, допустимо, так орендуємо, то в нас є договор, іменно, що ми реставрируємо це, і всі ми це робимо, і що ми відповідаємо за це будівлю. От чому справа. Так воно має перейти туди. А то не наше. Договір оренди, зазвичай, на скільки років укладається, на який термін? Ну, в різних моментах це буває. Там, раніше на 10, потім на 5, потім більше, менше, там буває так різне. В кожному випадку окремо, так? Ну, так. Да. Далі ми знову ще звернемося до цитати Євстратія, який був в цій студії. І в програмі «Тема дня» від 16 січня архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій розповів про ваші з ним стосунки. Ну і пропоную послухати, і потім попрошу вас прокоментувати. На жаль, з владикою Амвросієм у нас якось так склалося, якщо ще в перші роки, коли я прийшов на Чернігівську землю у 2012 році, 7 років тому, то перші роки ще якось, ну, навіть суто по-людськи, на якихось заходах, коли зустрічалися, могли поговорити все. Але з певного моменту він став відсторонюватися взагалі від будь-якого спілкування, навіть на публічних заходах. Тобто, коли він бачив мене, то волів взагалі, щоб ми поруч не були. І, наскільки я знаю, його настрої є такі, що виключно російська церква, виключно московський патріархат, і ніякого іншого бачення він не сприймає. Ну, знаєте, я... Так, прошу, прокоментуйте, будь ласка. Скажу так, що в нас нема такого дійсно спілкування, що як було Василія Великого і Григорія Богослова. Тому що два святителі, вони були одною душою. Вони знали Руса все одно Руса. І вони були Руса всі так, як Руса. І Василій Рікі каже, вибирай товариша, щоб був по душі. От. Тому що сказати так, що з преподобним будеш, з троптієм розвратишся. Архієпископ Євстратій вам не до душі, ви з ним не можете товаришувати, да? Ні, я такий товаришу, як... Кожна людина, тому що кожна людина – це є творіння Боже. І ми всі брати. От. Брати, допустимо. Ну, знаєте, в чому справа, що один розуміє тебе, другий не розуміє.
То що я буду нав'язувати? Владико, чи маєте ви намір налагоджувати стосунки? Ну, все-таки два, ви Євстратій архієпископ, ви митрополит. Чи маєте ви намір налагодити стосунки, щоб разом у мене затверджувати православ'я в Чернігівській області? Я завжди на те саме, в єпархії, кожен день. І приймаю дуже багато людей. І всі, хто приходить. Ви запрошуєте архієпископа до вас приїхати? Я приймаю. Всіх. Так що тут проблеми мати не буде. А коли ви востаннє з ним зустрічалися? Ну, але ж розумієте, що так, отак, якщо захватувати храми насильно, а потім скажеш, що Амросій не хоче спілкуватися, то це, я вважаю, не конкретно. Ну, ви кажете, захопили насильно. Назвіть, будь ласка, конкретні приклади. Та було таких. От Жукля захватили тоді. Ще це тож. Який район? Це ще то, що є який район. Ще це було кілька років тому, да, так? Це не стосується нинішнього тоді переходу громади. Ну і ні, те ще давно було. Ну і скільки не так сказала священка, не посилали із Київського патріарха. Ніхто там не вжився і ніхто не прийняв його. Все, розумієте, в чому діло. Владико, а вам пропонували прийти до Православної церкви України? Чи приходили до вас посли із такою пропозицією? Які ваше ставлення до цього? Я знаю, що я в Українській Православної церкві. Я виріс в цій церкві. Мої батьки були, так сказати, теж віруючі. От, і брати були віруючими. От представте собі, старший брат, коли визвали в той самий воєнкомат в армію, а чого ти не комсомолець? Тоді сказати, я не хочу. Як ти не хочеш? А так не хочу. І все. І всіх оставили на Україні, на Дальній Восток поставили, все. А він представив, голова була на плечах, руки пробив, і там зробив, і вижив, і прийшов все. І став главним інженером Боверса. А потім сказали йому, вступай в партію, в Київ візьмемо. Ні, не буду. Все. Так. Владико, ну вже закінчується час нашої розмови. У мене до вас два останніх запитання. Ваша думка цікава. Чи має бути в Україні єдина православна українська церква? У нас є єдина Православна Українська Церква. От це наша церква. Її признають всі православні патріархи. Всі, до єдиного. От. Яка ще може бути друга православна церква? Ну, а Православна Церква України зараз так називається, яка раніше була Українською Православною Церквою, але Київського патріархата. Вона в якому статусі? Ну, справа в тому, що треба почекати і подивимося, як буде далі розвиватися подія. От що я. Тому що я знаю, що Христос організував свою церкву не на насилію, що переходили до нього, а він показав свою любов'ю. От що діло. Смотрите, взяв гріхи всього людства, всіх людей на себе і поніс покарання за ці гріхи людські. Був сам, як говориться, предав себе на смерть. За людей, щоб тільки спасти людей. От. І він нікого не призивав, типу, ти йди туди. А сказано, якщо ти хочеш от, йти за мною, отверни себе, візьми хрест і йди за мною. І научись від мене, як кроток і смирен серцем, і обращайте покой душам вашим. О. Владико, на завершення прошу вас розповісти, яким ви бачите подальше майбутнє українського православ'я і в Чернігівській області також. Справа в тому, що кожна людина, в тому і діло священник, мати, єпископ, має свої якісь недоліки і має свої гріхи. І гріхи, і це, допустим, ті ж, як гріх розкола, значить, уліковується не просто там, а тебе просто, а треба покаянням.
якщо буде покаяння, от, тоді буде мир. Буде мир і буде тоді все, любов між один одними. І от, я скажу вам так, що для того, щоб була одна українська православна церква, одна, то треба всім, щоб всі постились крепко і крепко молились, щоб зійшов Дух Святий, і щоб тоді всіх побачили, що треба нам єднатися. От тоді тільки може з'єднатися всі. Дивіться, як була, коли Христос воскрес. У нас вже, на жаль, закінчується час. Дякую. Ми на цих словах, на вашому заклику до об'єднання і закінчимо нашу програму. Дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нас в студії, прийняли наше запрошення. Нагадаю вам, ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні в студії ми говорили про українське православ'я із митрополитом Чернігівським і Новгород-Сіверським Амвросієм. Дякую вам за увагу. На все добре.